Повуха в боргах, проте все в сім'ю. Сьогоднішня розповідь про горе-бізнесмена з Тернопільщини, який дурить партнерів, тікає від журналістів та відверто плює на закон. А в будь-якій незрозумілій ситуації починає кримінальні справи та судиться. Як створити бізнес для дружини, сина та доньки на заборговані перед партнерами гроші та як при цьому вийти сухим із води, дізнаєтесь далі. Постачання металу на понад 40 мільйонів та мільйонні борги. Нема такої заборгованості, начебто, і він і його компанія нам нічого вже не повинні. Потужне підприємство чи фірма примара? Він тільки викупив це здання, і там в нього є 2-3 станки, блін, і 2 копи, все. Напад на журналістів та непристойні жести. Подробиці бізнес-конфлікту на Тернопільщині дивіться у нашому розслідуванні. Протягом 2 років ТОВ «Блокмайстер Україна» постачала на Тернопільщину метал. Замовником була компанія «Термобуд Каркас», яка виготовляла металопрофіль. А ціна угоди перевищила 40 мільйонів гривень. Та вже через рік співпраці виникли проблеми. Ми зафіксували, що оплата за поставлені конструкції та за поставлений метал зменшується. І борг, який зафіксували в актах звірки, вимагав оплати перед тим, як почати нові поставки. Заборгованість «Термобудкаркасу» склала майже 7 мільйонів гривень. Після перемовин між компаніями частину боргу закрили. Але вже у вересні оплата зупинилась. Відповідь чув тільки одне. Що заборгованість він вже не визнає, платити він нам не збирається. І після таких відповідей у нас не залишилось іншого способу для захисту наших прав і способу для повернення коштів, як подати позов до господарського суду, що ми і зробили в листопаді 2019 року. У телефонній розмові колишній співробітник «Термобудкаркасу» нам зізнався, що на момент виникнення заборгованості гроші у компанії були. Та чому його екс-керівник не закрив нестачу і куди витратив понад 5 мільйонів гривень з рахунків компанії, йому невідомо. Крім того, Богдан Поріцький не віддавав і відходи від виробництва металопрофілю, а їх ціна перевищила 1 мільйон гривень. Відходи завжди є на виробництві. Якщо не складні профіля, там стандартні розміри, як не крути 2,5% десь є відходів. А якщо щось нестандартне, ну то буде більше відходів. Та замість того, щоб шукати можливість і спосіб розв'язання питання заборгованості, директор «Термобудкаркасу» Богдан Поріцький звернувся до поліції з заявами про начебто підробку документів з боку ТОВ «Блокмайстер Україна». Система моніторингу податкових накладних запрацювала у липні 2017 року. Протягом наступного року у ДФС розглянули майже 400 тисяч повідомлень про блокування таких податкових накладних. До цього списку потрапив і «Блокмайстер Україна». І саме після цього Богдан Поріцький перестав платити за поставлений метал. По цій поставці система показала, що реєстрація її зупинена. Ми подали до суду на податкову, надали всі необхідні документи, і реєстрація податкової була проведена в березні 2020 року. Тобто суд підтвердив легітимність документів, але тернопільські слідчі все ж таки почали кримінальне провадження за фактом їх підроблення. А суд надав право на тимчасовий доступ до документації ТОВ «Блокмайстер Україна». Силами слідчих Тернопільського відділу поліції чинився постійний тиск на співробітників нашої компанії для того, щоб вони дали свідчення якби про недійсність документів, про те, що не було таких операцій. Таким чином, слідча Юлія Сивак, намагаючись вилучити оригінали документів, паралізувала розгляд господарської справи про заборгованість.
В настоящее время распространена практика затягивания рассмотрения гражданских дел в суде. Одним из таких методов является изъятие документов, которые находятся в гражданских делах в судах, и в последующем проведение ряда экспертиз, вследствие чего экспертизы проводятся очень долго, либо же впоследствии документы теряются, и таким образом правоохранительные органы незаконно влияют на ход рассмотрения гражданских дел. Ми звернулися до керівництва обласної поліції та прокуратури, аби вони перевірили, чи не перевищує свої повноваження слідча. Якщо є справді зловживання, то, напевно, це буде займатися ДБР. У нас є спеціальний уповноважений орган. Відповідь на звернення від тернопільської поліції та обласної прокуратури ми так і не отримали. А представники Блокмайстру вже готують звернення у ДБР з приводу діяльності тернопільських слідчих та суддів. Та заборгував пан Поріцький не лише ТОВ «Блокмайстер Україна». Ще понад мільйон гривень він винен Рада банку за кредитом. Співробітники банку, посилаючись на банківську таємницю, коментувати ситуацію відмовилися. Відповідно до своїх посадових обов'язків я не маю права, на жаль, ні журналістам, ні будь-яким іншим особам, крім тих, які вказані, визначені чинним законодавством, надавати будь-яку інформацію. Не був би я на посаді, я б з радістю з вами поспілкувався. Заставою під кредит було майно компанії «Термобудкаркас» за адресою Текстильна, 28. Та насправді там майже немає обладнання. Він тільки викупив це здання, і там в нього є 2-3 станки, блін, і 2 коплі, все. За цією адресою нам не вдалося зустріти і керівника термобудкаркасу Богдана Поріцького. Часом бачу, приїжджає, да, стоїть. А сьогодні буде? Зараз. Сьогодні я не бачив його. Сьогодні але фірма працює. Якщо Lexus машина є, то значить є, а якщо немає, то немає. На засідання суду з розгляду господарської справи нашу знімальну групу не допустили, посилаючись на карантинні заходи. Крім того, ми написали відповідну заяву, аби бути присутніми на цьому судовому засіданні. Та й це суддя Олег Руденко до уваги не взяв. Очевидно, аби винести потрібне рішення. Ми подали всі документи, а саме первинні документи, покази свідків. Листи, на які саме посилався Поріцький, про те, що він погоджується з даною заборгованістю. Але, на жаль, суд не взяв їх до уваги, проігнорував і виніс, на нашу думку, протиправне незаконне рішення. Крім того, суддя Руденко мав факти, про які йому адвокати «Блокмайстер Україна» не повідомляли. У підготовчому провадженні суддя запитував про викрадені документи, хоча ніяких пояснень з цього приводу ні ми, ні інша сторона не надавали під час розгляду справи. Ми побачили Богдана Поріцького на вулиці саме під час того, як суддя виносив, можливо, неправомірне рішення. На запитання журналістів він не відповідав і почав просто тікати від знімальної групи. Хто такий? Далі намагався вибити мікрофон. Чому ви за гроші плачуєте? Та показав середній палець. Я зможу показати. Втомившись від забігу, присів на лавку, трішки перепочив. Пристався. Документ. Ну то що, що вам? Так, а ви дуже агресивно налаштований. Після чого знову почав тікати та, перебігаючи на червоне світло, ледь не потрапив під машину. Ось це капець. У телефонній розмові брат Богдана Поріцького повідомив, що через бізнес-конфлікт вони не спілкуються. І як проводить діяльність «Термобудкаркас» йому невідомо. Там фірми як такої в нього немає, хіба зареєстрована і там сидять, може, якісь люди, але що він там робить, я не знаю. Там станки смішні, там станкам по 70 років, по 50. Старі токарні станки, бо вони коли стояли в моєму приміщенні, потім коли він сюди судиться, зі всіма судиться, це вже його справи, це без мене, якщо можна. Судячи із соцмереж, грошей у Богдана Поріцького чимало. Його родина двічі за останній рік відпочивала у недешевих готелях Туреччини та Греції. 19-річна дочка має власний бренд одягу, а син Володимир керує архітектурною компанією. Напевно, не обійшлося без фінансової допомоги батька. Апеляція за цією справою вже подана і розглядатиметься у Львові. Можливо, там Поріцький вже не матиме жодного впливу на суддів. А ми продовжуємо стежити за ситуацією та сподіваємось, що Богдан Поріцький не втече від правосуддя, як втік від нашої знімальної групи.